На добраніч, Норі. На небі засяяли зорі. Настав час лягати спати. Норі почистив зуби і заліз під ковдру. Але заснути Норі не міг. Він повернувся на один бік, повернувся на інший, а тоді ще трошки покрутився. Але це не допомагало. Цікаво, що зараз роблять мої друзі? Подумало кошеня. Під місячним сяйвом все виглядало мирним. Овечка Муфа спала на м'якій постелі із сухої трави. «Бе!» – сонно пробекала Муфа. «Норі, уже пізно, чому ти не спиш?» «Не можу заснути», – відповів Норі. «Як прикро», – сказала Муфа. «Може, подушка затверда? Хочеш спробувати одну із моїх?» Норі кивнув. Муфа наповнила мішок запашним луговим сіном. «Тепер твоя постіль пахнутиме літом», – сказала вона. «На добраніч!» «Дякую, Муфо, на добраніч!» У корнику Норі побачив курочку Гасю. «Ко-ко-ко!» Тихенько прокудахкала Гася. «Норі, уже пізно, ти чому ще не в ліжку?» «Не можу заснути», – прошепотів Норі. «Можна мені трошки погратися з курчатками?» «Зараз?» – здивувалася курочка Гася. «Вони сплять. Ти ж знаєш, діти ростуть у вісні. Але якщо ти не можеш заснути, сонлива пір'їнка має тобі допомогти. Вона навіює солодкі сни. На добраніч, Норі!» «На добраніч і дякую», – відповів Норі і вирушив далі. Під великим деревом Норі знайшов слониху Елу. «Ту-ту-ту!» – здивовано протрубіла Ела. «Норі, уже пізно. Ти мав би спати». «Я не можу заснути», – відповів Норі. «Чому?» – запитала Ела. «Тому що я сам, самісінький», – пробурмотів Норі. «Он воно що», – сказала Ела. «Візьми з собою іграшкове слонення. Я завелика для твого ліжка, а слонення спатиме з тобою і тебе захищатиме. На добраніч!» «Дякую, Ело, і на добраніч!» – відповів Норі і вирушив далі. Порося Плямка зручно вмостилася в брудній калюжі. «Рох-рох-рох!» – пророхкав Плямка. «Норі, уже пізно. Чому ти не спиш?» «Не можу заснути». Замислився Плямка. «Хтось має розповісти тобі казку на добраніч». «Але всі вже сплять», – відповів Норі. «А ти просто відчини вікно», – сказав Плямка. «Глянь на місяць і зорі. Вони обов'язково розкажуть тобі щось дивовижне. Міцного сну, Норі!» «На добраніч, Плямко», – відповів Норі. Норі повертався додому, а місяць і зорі освітлювали йому шлях. «Дякую вам», – сказав Норі. «Тепер треба якнайшвидше повернутися в ліжечко і заснути, щоб завтра знову гратися з друзями». «На добраніч, Норі!» І ви, малята, на добраніч! Лягайте спати, закривайте очки і гарних вам снів! До зустрічі!